Колеги, ну, знаєте, послухавши доповідь, а потім ще й відповіді кандидата на посаду міністра закордонних справ, нагадаю, що ця людина буде представляти державу Україну у всьому світі. Це перше. Далі. Ця людина також є першим захисником українців у всьому світі, в інших країнах. І в першу чергу тих біженців, які зараз знаходяться тимчасово поза межами нашої держави. І яким чином тоді міністерство надавало відповідний лист якраз, що обмежити консульські послуги за підписом якраз цього пана, який кандидат якраз на посаду міністра, будучи заступником, він давав цей лист і підписував його. А зараз виступаючи, каже зовсім інше. І найголовніше, дає відповідь, каже, що це неправда, ви вводите в оману. Вибачте, в оману вводите ви. Це перше. Друге, надважливо для нашої держави повернути всіх українців максимально для того, щоб нам відбудовувати та будувати ту Україну, про яку ми всі мріємо, і в першу чергу, про яку ви розповідаєте. Такими кроками, такими вчинками, які зараз відбуваються, відповідно наших людей, які знаходяться поза межами країни, ми цього ніколи не зробимо, ніколи не повернемо. І чим довше вони будуть там, і чим гірше буде обслуговування в консульствах, в першу чергу, тим менше ми отримаємо шансів повернути цих людей додому. Тому дякую вам за ваш виступ, але якраз він в першу чергу вводить в оману всіх присутніх в залі. Колеги, зробіть відповідні висновки.